Розслідувати випадок обстрілу каналу 112 «Україна» закликала ОБСЄ. Напередодні в офіс телекомпанії вистрілили з гранатомету. На щастя, ніхто не постраждав. СБУ відкрила провадження за статтею «Теракт». Що кажуть європейські спостерігачі, дивіться далі. Обстріл телеканалу 112 «Україна» в центрі європейської країни шокував західних дипломатів. Негативну реакцію висловив представник Організації з безпеки і співпраці в Європі з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір. В ОБСЄ засудили обстріл будівлі телеканалу. Дезір заявив, такого насильства і погроз щодо ЗМІ не можна допускати. Це неприйнятний акт залякування, який міг призвести до серйозних наслідків. Співробітник організації також закликав владу України детально розслідувати злочин. Ситуацію прокоментував і власник телеканалу 112 «Україна». Тарас Козак заявив, що бездіяльність влади продовжує нагнітати ситуацію в українському суспільстві. Обстріл телеканалу з гранатомета – це чергова загроза незалежним ЗМІ. Генеральний директор 112-го Єгор Бенкендорф звернувся в Офіс президента України, до Кабінету міністрів, особисто до міністра внутрішніх справ України, Генерального прокурора і Служби безпеки України з вимогою знайти і покарати винних у злочині. У швидке розслідування теракту не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці терористичні акти і вбивства. Тому я не вірю в справедливість правосуддя сьогодні, тому що сьогоднішня влада демонструє абсолютну безхребетність в боротьбі з націоналістами і одновременно жорстко преслідує політичних опозиціонерів. Запугати журналістів телеканалу, не говорити правду і розбіжатися. На самом деле, предыдущая власть раскочегарила националистов. Сегодняшняя власть пока не может с ними справиться. И это вот антинародный, гнусный террористический акт, который видит весь мир. И считаем, что правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент и наказать виновных. Це вже не перший напад на телеканал в Україні. У вересні 2016 року підпалили Офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справу як теракт. Майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані. Жодних коментарів від влади. Вже другий день ані президент, ані прем'єр-міністр не реагують на обстріл телеканалу 112 «Україна», навіть попри заклики ОБСЄ.